Готові до всього школярі. Патрульна поліція повідомляє батькам, діти яких відвідуватимуть очні заняття, про обов'язковий вміст дитячого портфеля. Крім звичного шкільного приладдя, батьки мають подбати і про речі, які знадобляться у випадку тривоги чи евакуації. Це, перш за все, наявність там телефону за можливості, повербанку і зарядки для того, щоб можна було відновити саме батарею. Також наявність там невеликого снеку, якогось перекусу, наявність білизни змінної, також можливо якась іграшка або якийсь предмет, який улюблений у дитини, у школяра. Також наявність, можливо, невеликої кількості, але питної води, яка от забезпечить якийсь такий першопочатковий період. І також це може бути в обов'язковому порядку, навіть не може бути, а в обов'язковому порядку це контакти, нотатки з контактами батьків або близьких родичів, які мають постійний зв'язок, з якими можна сконтактувати і спеціальним службам, і поліції у випадку необхідності.